Друзі, вітаю усіх! З вами Оля, ви в мене на кухні, і сьогодні я підготувала до вас чергову добірку смачних та простих рецептів на сніданок. Тому давайте починати. Почнемо з найпростішого та найшвидшого рецепту. Беремо 2 яйця, додаємо 2 столові ложки молока, трохи солі та добре перемішуємо. Далі підготуємо начинку. Я беру невелику кількість огірка, просто нарізаю соломкою. Шматочками такого ж розміру нарізаю рибу. Розігріваю сковорідку, додаю трохи олії та обсмажую як звичайний омлет, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Він має вийти доволі ніжним. І тепер починаю додавати сюди вершковий сир. Усього на порцію я взяла приблизно 20 грамів сиру, додаю огірок та рибу. Закручую таким чином, як коли ми готуємо роли. За бажанням можна трохи прикрасити кунжутом. І ось доволі швидко у нас вийшов такий смачний сніданок. Доповнюйте його чимось вуглеводним, і тоді він точно наситить вас на тривалий час. Для наступного рецепту спочатку беремо одне яйце та відокремлюємо білок від жовтка. До жовтка додаємо підсолоджувач, 1 столову ложку йогурту, також 1 столову ложку борошна та пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо. До білку можна додати дрібку солі для балансу смаку та починаємо збивати його до стійких піків. Це дуже просто та швидко, буквально півхвилини і готово. Перемішуємо обидві маси. І в результаті у нас виходить дуже повітряна маса. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та викладаємо на неї тісто. Розподіляємо його по поверхні та готуємо на мінімальному вогні під закритою кришкою. Тим часом я взяла 100 грамів пастоподібного сиру, додала до нього ванілін та трохи згущенки без цукру. Перемішуємо до однорідності, вийшов ось такий крем. Наш млинець обережно перевертаємо і готуємо ще з іншого боку буквально 10 секунд. Він має бути дуже повітряним. Також я використовую трохи полуниці для начинки, можна замінити на будь-які інші фрукти. Ну а тепер змащуємо наш млинець. Спочатку я беру половину від приготовленого крему, складаю навпіл і змащую його зверху рештою. Викладаю зверху ягоди та посипаю горішками. Ось така краса в мене вийшла на сніданок, він дуже ніжний, схожий на якийсь десерт, тому думаю, багатьом з вас сподобається, тому обов'язково готуйте. Ну а ми йдемо далі. Для наступного рецепту мені треба нарізати томат маленькими кубиками, я взяла тільки половину. Також мені знадобляться мариновані огірки, їх теж необхідно дрібно нарізати. Змішую томати, огірок і додаю до них нарізану запечену індичку. Це може бути шинка або щось інше, або просто варене м'ясо. Додаю сюди трохи гірчично-медового соусу, який я вже вам якось показувала. Я зазвичай використовую його для заправки салатів, але для деяких м'ясних страв він теж підходить. Далі беру лист тортілі та змащую його вершковим сиром по всій поверхні. Беру приблизно 15 грамів. Шматочок сиру розрізаю навпіл та викладаю по краям, викладаю на розігріту сковорідку та усю цю начинку викладаю на одну половину. Згортаю навпіл і готую так на повільному вогні, поки начинка не прогріється і наша тортілья не набуде хрусткої скоринки. Ось такий сніданок у нас вийшов. Дуже смачно та поживно. Наступний сніданок у мене вийшов аж на 3 або навіть 4 порції. Беремо 150 грамів вівсяних пластівців, мені ті, що варяться 5-7 хвилин. Додаю 200 мл молока та перемішую, так і залишаю на деякий час, щоб вівсянка набухла. Тим часом я якраз займуся рештою інгредієнтів. Беру 2 яблука, в мене вони доволі великі, їх необхідно натерти на терці. Я це роблю прямо не знімаючи шкірку.
Тепер до яблук додаємо 2 яйця. Перемішуємо їх. Додаємо сюди корицю для запаху, а також 2 столові ложки какао та підсолоджувач. Я додала також 2 столові ложки цукру. Можна замінити на цукрозамінник. Усе добре перемішуємо до однорідності і тепер додаємо вівсянку. За цей час, це приблизно 5 хвилин, вона вже добре набухла, а також додаємо пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо разом усі інгредієнти і тепер будемо викладати їх у форму для випікання. Я застелила її пергаментом, щоб було зручніше потім діставати і не треба було нічого змащувати. Зверху хочу додати дрібно нарізані горішки. Мені здається, так буде виглядати і апетитніше, і буде ще поживніше. Горішків я взяла близько 30 грамів. Ставлю розігріту до 180 градусів духовку на 50 хвилин. Так, такий сніданок не готується швидко, але якщо у вас є вільний час і бажання приготувати собі на сніданок та для своїх близьких щось особливе, це саме той варіант, тому що готовий наш пиріг ми будемо покривати ще й розтопленим шоколадом. Я взяла 40 грамів, розтопила його та покриваю, поки пиріг ще теплий. Незважаючи на те, що він доволі довго запікається, він дуже вологий всередині, так як там багато яблук, і дуже смачний, схожий на брауні, тому раджу також усім обов'язково його приготувати. На черзі у нас ще один високобілковий сніданок. Беремо 180 грамів кисломолочного сиру, додаємо 1 яйце, трохи солі та 100 грамів тертого звичайного сиру. Далі трохи зелені та перемішуємо всі інгредієнти разом. Ось така маса у нас приблизно має вийти. Далі я беру лаваш, я нарізала його на такі прямокутнички і тепер будемо додавати начинку та закручувати у рулетик. Я це роблю ось таким способом. Начинки мені вистачило на 8 таких рулетиків. Я поклала їх в форму для випікання і зверху тільки залишилося змастити жовтком для золотистої скоринки. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин, або можна запекти в аерогрилі трохи швидше. Хрустки ззовні соковиту сирну начинку. Просто ідеальний варіант для смачного сніданку. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу, а також нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а з вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.